Поки континентальна Європа разом з Турцією звикають до європейської версії третього Duster під брендом Dacia, в Індії Renault зіграла за своїми правилами. Саме там відбулася світова прем'єра іншої версії кросовера. Все це частина стратегії міжнародного плану, за яким Renault планує вивести за межі Європи відразу 8 нових моделей. Ми вже бачили Кардіан, Бореаль та Філанте. А тепер до них приєднався ще один компактний кросовер. Він носить фірмовий ромб на решітці радіатора. Машина отримала власний дизайн, щедре оснащення і несподіване технологічну начинку, якої немає навіть у європейських версій. Так, це Duster, але створений спеціально для Індії. За його допомогою Renault розраховує серйозно зміцнитися на третьому за величиною автомобільному ринку світу. І відмінностей від європейського та турецького Duster тут справді чимало. Давайте розберемося, чим здатний здивувати індійський Duster – кросовер, якому вже зараз пророкують у майбутні бестселери ринків, які розвиваються. У світі автомобілів Duster вже давно асоціюється з простотою, витривалістю та справжньою позашляховою практичністю. Дизайнери Renault вирішили не йти шляхом банального повторення і подарували індійській версії власний, відомий образ. І це відчувається з першого погляду, особливо спереду. Замість звичного логотипу тут написано ім'я моделі. І це зроблено не випадково. Як каже директор з продукту Renault Group Бруно Ванель, в Індії Duster – це ікона. Саме тому в третьому поколінні на решітці радіатора головним став не ромб Renault, а саме ім'я Duster. Задня частина теж отримала індивідуальність – оригінальні бампери та повністю перероблену світлотехніку. Фари зберегли знайому форму, але обзавелися новою діодною начинкою, а задні ліхтарі з оновленою графікою тепер об'єднані смугою, яка світиться. На передніх крилах з'явилися декоративні елементи, натхненні силуетами Гімалаїв, а завершує образ набір чорних 18-дюймових дисків та яскраві жовті акценти у версії Iconic. Незважаючи на оновлений зовнішній вигляд, автомобіль не втратив свої фірмові пропорції. Силует, як і раніше, легко впізнається. А дорожній просвіт 212 мм прямо говорить – це не просто міський кросовер. Він без вагань готовий з'їхати з асфальту. А посилена жорсткість шасі і захист двигуна роблять це впевнено і безпечно. За габаритами все збалансовано. Довжина – 4343 мм, ширина – 1813, висота – 1659, а колісна база – 2657 мм. Тобто, за габаритами він майже повністю повторює європейський Duster, залишаючись таким самим компактним і практичним. Згадуючи інтер'єр першого Duster, мимоволі пробиває на ностальгію. Простий, жорсткий пластик, мінімум всього. Але цей новий Duster – зовсім інший рівень. Інтер'єр повністю перероблений з прицілом на вподобання індійських покупців, які стали набагато вимогливішими до сучасних автомобілів і цінують технологічність та комфорт. Центральне місце займає 10- і 1-дюймовий тачскрін мультимедіа, органічно з'єднаний з цифровою панеллю приладів на 7 або 10,2 дюйми, в залежності від комплектації. Матеріали обробки помітно покращилися. М'який софт-тач на торпедо, вставки під алюміній та екошкіра з яскравим жовтим простроченням. Із сучасних фішок – вбудовані сервіси Google та голосовий помічник Gemini зі штучним інтелектом. Навіть у базовій версії кросовера є 6 подушок безпеки. У списку опцій – панорамний дах, двозонний клімат-контроль, вентиляція передніх сидінь, електропривід крісла водія з пам'яттю налаштувань, атмосферне підсвічування, камери кругового огляду, майданчик для бездротової зарядки та аудіосистема Arcamis. В опціях доступний також електропривід дверей багажника, а його об'єм – 518 літрів до полиці і 700 літрів, якщо вантажити до стелі, що робить Duster одним з найбільш містких у своєму класі. Найцікавіше у нового Duster ховається під капотом. Індія, як і багато інших країн,
поступово прощається з дизелями, які колись були головним магнітом для покупців. На їх місце прийшли бензинові турбомотори та гібридні версії. Базовий 1-літровий турбо, трициліндровий мотор на 100 сил та 160 ньютон-метрів. Працює тільки з 6-ступеневою механікою. Драйверський мотор 1 і 3-літровий турбо. Результат спільної роботи альянсу Renault-Nissan-Mitsubishi та Mercedes-Benz Group. Він видає 163 сили і 280 ньютон-метрів крутного моменту. Працює або з 6-ступеневою механікою, або з роботизованою коробкою з подвійним щепленням. Саме цей варіант забезпечує найгострішу та драйверську динаміку в лінійці. Головна новинка – гібрид E-Tech 160. У той час, як європейський Duster задовольняється 1,6-літровим атмосферником, індійська глобальна версія отримала серйозніший двигун власної розробки на 1,8 літра. Той самий, який Renault представила минулого року і поступово встановлює на свої нові моделі. Разом із електромотором, потужністю 49 сил і стартер-генератором сумарна віддача досягає 160 сил, а крутний момент – 172 ньютон-метра. Батарея тут компактна – лише 1,4 кВт-години, але цього вистачає, щоб міська поїздка стала значно економічнішою. За заявою виробника, витрата палива в місті – близько 4 літрів на сотню. Але є один мінус. За останніми даними з Індії, новий Duster поки пропонуватиметься тільки з переднім приводом. Індійський ринок стає все більш вимогливим до безпеки, і Renault готовий іти в ногу з часом. Новий Duster стане першим автомобілем бренду у регіоні з комплексом ADAS другого рівня, сучасними системами допомоги водієві. Серед них адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування, контроль сліпих зон, утримання у смузі та камери кругового огляду на 360 градусів. У базовій комплектації вже є ESP та дискові гальма на всіх 4 колесах. Renault впевнено заявляє, Duster націлений на 5 зірок у краш-тестах. В Індії стартує локальне виробництво Renault Duster. Збірка кросовера йде на заводі компанії в Ченнаї. Продажі обіцяють уже цієї весни, хоча ціни поки що тримають у секреті. Виробник тонко дав зрозуміти, новинка виявиться помітно доступнішою за свій аналог турецької збірки. До того ж, тут випускають уже 3-є покоління під брендом Renault. Технічно це майже та ж європейська Dacia, тільки з іншим шильдиком. Але компанія не обмежиться лише внутрішнім ринком Індії. Нові Duster будуть експортувати до Південної Африки, Близького Сходу та деяких інших країн. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!